Ми з вами вже дивились ролик про те, як опиздюють кадирівських шісток в ММА. Але нагадаю, що не всі чеченці готові ригати Ахмад Сила за мерседес та пачку на сваї. Сьогодні ми згадаємо бійців, які не продались цьому клоуну, а продовжують вірити у вільну ічкерію. Та подивимось потужні нокаути під олдскульний метал. Поїхали! Мамеда Халідова багато хто вважає кращим чеченським бійцем ММА. І нехай ця нянька кадирівських дітей не вводить вас в оману. Він переїхав у Польщу ще у 96-му через вторгнення росіян, та з часом став домінуючим чемпом елітного промоушену KSW, але завжди тримався подалі від люлі. Бій проти Скотта Асхема. Мамед з базою у карате та тайквандо банкує мідлкіком. Він зустрічає суперника правим прямим, переважає його в усьому. Хлоп, свічки у стрибку, Асхем в отрубях, нокаут вже на перших хвилинах. Класичний удар з тайквандо. Чеченці завжди більше любили ударку, ніж занюхування кахонасів біля сітки, як цей кореш Путіна. А тепер получайте ответку. Ну що, бандеровці, не ждали? У свій сороковник Халідов був у надзвичайній формі, у той час як більш молодий Шламенко виглядає отак. Він розірвав дистанцію з ударом правої та наздогнав суперника летючим ударом ноги у голову. Краса! Був такий собі хлопок з задимлінням у куті Скотта Асхема. Надпотужний виступ від найбільшої без перебільшень зірки польського промоушена KSW. Але Халідов вміє не тільки круто бити, та дивитись на тебе так, наче ти з'їв його хінгалш. Ні, він був ще й майстром греплінгу, та ані трохи не очкував смахнутися у партері. Суперпопулярний Мамед виходить на двобій проти Джесі Тейлора, сильного суперника, який бив Бустаманте та Деніса Кенга. Мамед одразу летить з ударом ногою у стрибку проти борця. Його одразу перевели, але мені здається, що це була ідея саме Халідова. Він одразу почав активно працювати з гарду, виходить на важіль лікця, але потім одразу переключається на больовий на ногу. Як вам це? Важіль коліна, краса. На жаль, больові на коліна зараз не часто побачиш в ММА. Всі знали, що Тейлор хороший борець із непоганим добуванням у партері, та він потрапив у пастку, тому що Халідов не мав сумнівів, що спіймає цього ветерана на прийом. Яскрава перемога у старому стилі на світовій арені. Але все ж таки ми прийшли сюди подивитися, як зносять чердаки, та бій із Міхалом Матерлою дасть нам це шоу. Подивіться тільки на цю арену. Мамед вимірює дистанцію, готується до ривку, але сам трохи не налетів на стареньку право. Обидва можуть потушити одним ударом. Правий крос в бороду, Матерла поплив та ловить ще й коліно у стрибку. Точно в кабіну, в хід пішло олдскульне ГНП. Та Міхал від'їхав. Перемога Мамеда за 30 секунд. Такий вже він чувак, здатний виробити рукою, ногою, головою, чим завгодно. Головне, щоб грош вашили з тіла, це і є профі. Він легко знайшов діру в обороні Матерли та покарав його за це. Мамед Халідов у Польщі не просто боєць, а суперзірка. Він там грає у кіно, навіть озвучує мультики. Польща стала його другим домом. Хтось скаже, що він не з Кадировим тільки тому, що живе не в Росії, але Чимаєв теж типу зі Швеції. Але швидко став улюбленою іграшкою люлі. Мабуть, дуже любить комусь підкорюватись. Впевнений, відсутність зв'язків із Кадировим – це свідомий вибір Мамеда. Анзор Ажиєв – це найбільш цікавий хлопець у цьому відео, тому що знаєте, хто його брат? Рустам Ажиєв, він же Абдул-Хаким Шишані, герой Другої Чеченської війни, який потім утилізував русачків в Сирії, а нещодавно приїхав і в Україну воювати за нас. І Рустам, і молодший Анзор були хорошими вольниками у молодості. А в Польщі Анзор вдало перейшов у ММА. Бій проти чорногорця Васоба Куцевича, який вирішив дати трохи шоу на стердауні, Анзор не дуже оцінив, тому був доволі злим перед боєм. Атлетичний Ажиєв банкує лоукіком, входить у гачі клінч та одразу переводить в партер. Чудова робота. Потужний контроль у партері та одразу ж солідне добування. Бакуцевич щось вже не такий веселий. Проте він працює над поверненням у стійку. Спроба тейкдауну, але марно. Видовищна сутичка у партері. Анзор все контролює. Непогана спроба свіпу від Васо. Він встає. Але бем! Як вам це? Ефектний кидок від чеченського бійця. Бакуцевич продовжує спроби встати. Він дуже сильний фізично. Проте Анзор сконтрив його кидок своїм обвивом ноги. Це техніка, панове. Він знову зверху. Фронткік. Та знову прохід у корпус із тейкдауном. Майже жодних зусиль не доклав Ажиєв.
Васо намагається дражнити суперника у стійці, але не видно жодної його переваги в ударці. Він знову падає на хребта. Анзор знову переходить у домінуючу позицію. Та дивіться, вихід на удушення через руку. Олдскульний сабмішин в усій красі. Чиста перемога Анзора Ажиєва, який не забув той жест Бакосевича. Потужна спина у Анзора. От що буває, коли робиш анжумання вранці. Але головною зіркою цього бою була видовищна боротьба Ажиєва. Ефектні тейкдауни, непереборний контроль у партері та козирний сабмішен в фіналі. 2013 рік. Бій проти Павла Свободи. Той самий промоушен KSW. Цього разу Анзор заточив свій кішкоріз та готується дати коксу у стійці. Спроба колхозного аперкоту від Свободи, яку було видно ще з городу мого діда. Ажиєв відповідає супермен панчем та зливою ударів. Краса. Коліно в тушу та потужний тейкдаун, який вибив дух з Павла. Проте Анзор хоче порубитись. Він повернувся у стійку, чекнув лоукіком та термоядерна права просто вирубила Павла наглухо. А це добивання поставило крапку. У рефері трохи не встиг. Павел Свобода свободен від своєї свідомості у глухому нокауті, а борець Анзор Ажиєв нагадав людям, що вміє не тільки боротись, але й здатний відвантажувати потужні піздюліни просто з Урус Мартано. Жартую, я знаю, що він з Грозного. Яскравий нокаут від польського чеченця. Не повірите, але зараз Анзор Ажиєв тренує самого Яна Блаховича, вчорашнього чемпіона UFC, який нагадав кадирівському дагестанцю Анкалаєву, що не твій уровень, дорогой. Звісно, там волають про поганих суддів, бо, як звісно, росіяни ніколи не програють, а завжди тільки майже перемагають. Анзор Ажиєв на 100% наш хлопець. Впевнений, він підтримує боротьбу всіма можливими способами, та ми бажаємо йому всього найкращого. Ісмаїл Наурдіїв, який під час війни емігрував в Австрію. Хоч він і виступав в чеченських промоушенах, Ісмаїл тримається подалі від Кадирова та кожного разу підкреслює, що його батьківщина – Австрія, не Росія. Ісмаїл є базовим ударником, тому одразу прийняв це технічне фехтування із болгарином Георгієм Валентиновим. У Наурдіїва чудова швидкість та реакція. Він вкладається майже в кожен удар та виглядає можливості для нокаутуючої бімби. Наурдіїв пропускає право, неприємно, але хлоп, удар ногою з розвороту та миттєве добивання у сітки, просто злива ударів в стилі молодого Белфорта. Оце я розумію Жан-Клод Ван Дам приколи. Слава Україні! Чудовий фініш, на жаль, прилетіло не п'ятою, але навіть цього вистачило, щоби труханути болгарина. Не повірите, але ще буквально 20 років тому експерти казали, що вертухани в голову не працюють в ММА. Але час іде, а спорт розвивається. Двобій проти Бена Оловея. Наурдіїв і тут не зраджує своєму жорсткому тайському стилю. Лоукікушка пройшов. Жорсткий аперкот. Цей бій точно не дійде до рішення суддів. Круті японсько-імперські шорти у Ісмаїла. Одна з його фішек. Важкий удар в тушу пробиває Бена. Ще один бонусом. Та це нокаут. Яскрава перемога молодого чеченського бійця. Бас Рутен зараз вирішив би від захвату. Він обожнює удари в корпус. Наурдіїв постійно тестував захист Олови. Він знав, що може обійти його. Та зробив це. Цим майстерним правим мідлом точно під руками. У Ісмаїла була навіть кар'єра в UFC. А зараз він виступає в промоушені шейха з Бахрейну, повністю ігноруючи кадирівський ACA. Адлан Амагов є трохи суперечливим кандидатом. Зараз він виступає за мусорський підрозділ в Чечні та тренує їх, тому що фактично всю кар'єру був на контракті у російських МВС. Але саме Амагов був першою зіркою чеченських ММА, та багато хто вважає його кращим чеченським бійцем. Як, власне, і я. Це людина, яка нокаутувала самого Джона Джонса у спарингу ударом в корпус. Нереалізований талант, який пішов з ММА через особисті причини. Але факт у тому, що він може пару разів крикнути «Ахмад Сила» та забезпечити себе на все життя. Як це зробив той самий Лєчі Курбанов. Проте він цього не робить, не дивлячись на весь тиск від Кадирова. Тому я думаю, що Амагов непоганий хлопець. Молодий Адлан. Бій проти Масхата Ахметова. Технічний ударник Амагов придивляється до суперника і просто зносить йому башту ударом ноги з розвороту. Це не нокаут, а майже вбивство у ринзі. Адлан тут мав заарештувати сам себе. Страшної сили удар. Від бійця із типу базою у бойовому самбо. Але очевидно, що коріння його ударки йдуть з карате та тайквандо. Адлан Амагов проти Євгенія Єрохіна. Бій в Росії. Зараз він буде трохи вишибати узкий дух. Адлан трохи причесав русачка вертухою. У шира від Амагова. Єрохін не знає, що йому робити. Його просто розстрілюють. Як вам ці потужні ліві на відходах? Він просто все бачить. Спроба сокира від Амагова.
У, бімба справа в корпус. Євгеній повірив в себе та пішов вперед. Але Атлант проходить в ноги. Ефектний тейкдаун. Атлант цвяхує його своєю лівою в клінчі. Та бем, хайкік в кабіну. Як вам це? Супервидовищний виступ. Це був хайкікушка у стилі кіокушину та муайтай. Відштовхнути на потрібну дистанцію та пробити. Поштар з Чечні дзвонить тільки один раз. Бій в UFC проти Ті-Джея Волбургера. Хайкікушка трохи не зняв скальпа з Ті-Джея. Атлант вичікує можливості знову пробити якийсь вандам прикол. Ух, від цієї ушири навіть мені було боляче. До речі, саме цим ударом він і уронив Джонса. Волбургер намагається врятуватися у боротьбі. Але тільки подивіться, наскільки крутий баланс. Американський борець просто нічого не може з ним зробити. Удари у хокейному клінчі, та Ті-Джей падає. А Маго відчув кров та летить за його головою. Злива смертельних ударів. Це кінець. Це був удар без замаху. Не часто побачиш такий нокаут з клінчу, але Атлан його оформив. Одного разу американський тренер спитав у Амагова, чому він завжди такий спокійний. На що він відповів, що у дитинстві 7 років провів у спецтаборі у Чечні, поки росіяни обстрілювали його з гелікоптерів. Тому він не боїться бою із звичайною людиною. Звісно, коли це прочитали росіяни, вони дали йому порцію підтримки, бо це ж ми нацисти, а в Росії дружба народів. Але той коментар Амагова дає нам зрозуміти, що він все пам'ятає. Та нічого не забув. Всім, хто за мене молився, спасибі большое, браття, сестри. Смішний, але дуже стрьомний тип. Звісно, я можу десь натупити, тому якщо знаєте якусь додаткову інфу по цим бійцям, пишіть в коментах. Вже всі ми знаємо, як багато чеченців воюють за нас проти росіян. У тому числі і зведений підрозділ Adam Group, який зараз під Бахмутом. Боляче дивитись, як вони вже кілька тижнів не можуть назбирати собі на авто, захищаючи нас з вами. Але хіба можемо ми, гечімени, покинути наших вояків у біді? Закликаю кожного з вас підтримати збір хлопців та підписатися на їх телеграм. Тому що ми працюємо на перемогу разом. Реквізити в описі. Та нагадую, ми вже перемагаємо. Слава Україні!